Листи щастя повертаються. Від учора камери автофіксації запрацювали в Україні. Зокрема, у Чернівцях вони встановлені в трьох локаціях міста, а саме в районі вулиці Винниченка та Старожучківського шляху. Проте рішення про повернення камер автофіксації розкритикували фахівці з кібербезпеки. Мовляв, нині це не на часі. Чому? Дивіться далі. Листи щастя повернулися. Від учора камери автофіксації запрацювали по всій Україні. Війна внесла багато корективів до нашого звичного життя. Спочатку війни були вимкнені камери автоматичної фіксації, здебільшого із стратегічною метою. Але в час війни не варто забувати про безпеку дорожнього руху, адже недотримання ПДР також продовжує щодня вбивати наших громадян. А перевищення швидкості залишається однією з основних причин ДТП з травмованими та загиблими. Система автоматичної фіксації вже відмінно себе зарекомендувала та довела свою ефективність до війни і наразі готова повернутись до роботи. Відтак у Чернівцях вімкнуть три прилади контролю. Це вулиця Винниченка, 116, напрямок спрямування приладу вулиця Степова, Старожуківський шлях, напрямок спрямування приладу вулиця Староконстянтинівська і Старожуківський шлях, напрямок спрямування приладу вулиця Білоруська. Ми ж нагадаємо, що згідно із адміністративним кодексом за перевищення швидкості на 20-50 км за годину штраф складає 340 гривень, а за понад 50 км за годину – 1700 гривень. Але тут є дві сторони медалі. Рішення про повернення камер автофіксації розкритикували фахівці із кібербезпеки. Мовляв, нині це не на часі. Мова про безпекову ситуацію військових. Кажуть, що ворог може відслідковувати переміщення українських військових. Наскільки це реально, зараз з'ясуємо. Експерти із кібербезпеки зазначають, що камери відеоспостереження найбільш вразливі. Там примітивне програмне забезпечення, там IP-адреса, яка світиться прямо в інтернет. І відповідно за мінімальних ресурсів можна отримати до неї доступ. Ми самі аналізували знімки з білоруських камер спостереження. Тобто мені довелося писати спеціальний алгоритм, який виявляв військову техніку на цих камерах. Допомогти у цій ситуації могло б оновлення системи, але наразі це неможливо у стані війни. Дотримуйтеся правил дорожнього руху та збережемо життя українців. Діна Бернацька, Валентин Гальчук, телеканал «Чернівці».